Для мене головне безпека особистих даних, рахунку та емоцій. Парімач забезпечить. Гарантую. Парімач. Грають вони, перемагаєш ти. І зараз, друзі, почались поєдинки за бронзу у вазі до... ...67 кілограмів. Тихоненко зараз проти Кулинича. 4 бали здобуває Тихоненко. Зараз ще намагається провести на хат. Кулинич стоїть 4-0. Зараз на користі борця з Дніпропетровщини рахунок. І харків'янин зараз Ярослав Кулинич поки що поступається. Чому? Не знаю. Кулинич, можливо, ще не після травм, які його переслідували протягом останнього часу, можливо, не набрав оптимальної форми, мені так здається. Бо він, знаєте, вміє боротися краще, і от зараз, ну, не той Кулинич, якого ми знаємо, не той на килимі, і причина може бути тільки одна, він, напевно, не встиг, от я ж кажу, набрати відповідних кондицій. Кідочок дуже цікаво була. Хороший підворот, хороший початок, але от не пройшов кідок на 4 бали. Так була б безумовно можливість зрівняти рахунок. Кулинич борець надзвичайно талановитий і здібний. Тихоненко тисне, йде вперед, Кулинич завмер. І чудовий блин проходить, браво! Ви знаєте, класика боротьби, 4 бали, не пройшла кочерга, пройшов млин. Відмінна робота, протест. Ну, насправді, друзі, якщо на повторі зараз так прискіпливо дивитися, то напевно, ну, от з мого ракурсу було видно, не хочу виконувати роботу суддів, але... Все ж таки, можливо, 4 бали і не було. 4 бали, насправді, зараз Кулиничу дали за просто красивий кідок, красиву дію. І, ну, не хочеться, насправді, цю оцінку міняти. Був прекрасний захід, красиво, чітко, як по нотах. Ну, якби ж то на спину впав Тихоненко. Але він, як ми бачили, як мені здається, впав не на спину. І боротьба продовжується, друзі. Іде вперед Тихоненко. Заходить в захват. Потрібно бути вкрай обережним. Не поспішати зараз Кулиничу. Тому що Тихоненко, він борець дуже фізично сильний. Проходить кідочок. Затягнув. Перетягує. Ай, 4-2. І 2 Тихоненко відвоював. За килимом до центру арбітр повертає борців.
Рахунок 9-6 після першого періоду на користь Ярослава Кулинича. І боротьба продовжується. Другий період. 9-6. Забуває Тихоненко руку знизу. Кулинич старається не відступати, хоча Тихоненко забуває руки знизу, заходить в петлю і все робить для того, щоб переламити хід сутички. Іде вперед Тихоненко, чудом. Ой, який кидок на 4 бали. Слухайте, фантастика просто. Ну, унікальна техніка. І, чесно кажучи, на туше кладе Кулініч Тихоненка. Друзі, ну вітаємо, вітаємо Ярослава Кулініча. Красива перемога, красива боротьба. І відмінна техніка. Є хлопця цього хист, є талант. Не пішла десь сутичка в Ярослава з Дмитрієм з Дмитром Мірошником сьогодні. На такого трішки поєдинку ми очікували. Вітаємо переможця. Вітаємо Ярослава Кулинича, вітаємо Віктора Клінцова, вітаємо Харків.